Контрабанда бурштину до Туреччини. Рівненська прокуратура викрила двох іноземців та трьох громадян України, котрі налагодили канал збуту сонячного каміння за кордон. Під час розслідування працівники СБУ сусідньої області провели серію обшуків на виробничих приміщеннях у Сарнах, де працювали цехи із обробки незаконно видобутого бурштину сирцю, а також провели обшуки в одному із рівненських закладів громадського харчування, а також в оселі одного із фігурантів справи. В результаті обшуків правоохоронці виявили та вилучили 800 кілограмів бурштину на чорному ринку. Його орієнтовна вартість – близько 4 мільйонів гривень. Окрім сонячного каміння, вилучили і також обладнання для його обробки, гроші, чорнову бухгалтерію та підробні документи. Наразі триває слідство.